В Ізраїлі вперше за 25 років будуватимуть нові поселення на палестинських територіях. У палестинській автономії на півночі від міста Рамала зведуть ізраїльське селище. Так, влада сподівається забезпечити житло мешканців, яких в лютому виселили із форпосту Амона. Крім цього, уряд Нетаньяху схвалив тендери на будівництво 2000 нових квартир в рамках вже наявних проєктів. У Палестині такі дії засудили і закликали міжнародну спільноту втрутитись.